Опять вона там, подири. Що там робиш? Сплю. Так причаїлася, може щас і заснути. Підпалить дітський городок. Що це дитина ходить, Вова? Що вона оце за цим ходить? Єва, потім ти застань. Я тут. А куди ти, Ліза? Так попригай здесь. Маша, не спіши! Ася, не лізь! Ася, я сказав, не лізь! Маша, ти можеш так впасти! Я можу! Можу! Аже, там де я раніше. Все, заправила, вилазь. Быстро, Маша вже вийде. Маша, вилазь на боці. Маша, быстро. Аккуратно, школа. Быстро на боці. Ехала, дарила. Ева кидается шариками. Та Ева пошла туда на батут, но туда не надо идти, там деток много. Так. Не, на батут пошла. Давай еще раз. Я хоть хочу туда встать, чтобы там страховать. Ася, иди я сниму резинку. Иди, быстрей. Давай я поправлю. Хорошо. Дочь, выходь. Мама! Вот, мама! Съезжай. Что? Съезжай, смотри. Давай туда. Мама! Что? Я вижу. Куда ты лезешь, Мартышка? Она придет. Выходи, Ася. Дочь только аккуратно. Сиди, держи руки. Подай руки. Выходи. Выходи сюда. Маша, Маша, не лезь туда. Че ты туда опять лезешь? Так, папа, скажи ей, что она сейчас не ведет. В угол. В угол. В угол. Ты в угол. Ты в угол. Ася не піде в ухо. Ася, випускай. Маша, не лети, Маша. Маша, ти зараз дітей позбиваєш. Не лети. Єва, подожди, пусть дівчинка, Єва, подожди, пусть дівчинка. Ася. Давай, Єва, давай. Що? Іди гуляй ще. Ну, потім піде. Іди, може, ще з горки позграй. Покатайся ще, попригай на батуті. Давай, Ром, погуляй. Що ти делаєш? А? Знімаю, відео. Ну не спіши, не спіши. Ліза, якщо тобі жарко, давай штанішки знімемо. Кашуля, іди, я тобі колготки підтягну. Иди я в штанишки сниму, вылези, я в штанишки сниму.